Там дівчина біля світочки, зовсім не видно. Ось сюди йдіть, ось сюди униз, униз ось сюди, до Олени Іванівни. Тут буде вас, о, так, непогано. Дивіться, щоб всі. Отут є декілька сільців. Привіть, сядьте, будь ласка. Ну, сядьте, я дуже прошу, хто-небудь сюди. А на... Олена Іванівна, йдіть. На що фотографувати? Давай. Ну, в Ютубі ви викладете, і ми заберемо у вас. Щас, секундочку, я тоді переключусь на фотографування.